Уже 30 жовтня, а в Ірпінській ТВК ніяк не перерахують голоси з 17-ї школи. Адже для цього члени комісії повинні затвердити всі протоколи по 26 виборчих дільницях Ірпінської ОТГ. Проте одразу після закриття виборчих дільниць 26 жовтня в перших протоколах почали знаходити порушення. В бланку протоколу на кандидата на міського голову відсутня цифра 10, що порушує форму протоколу. Іде 9-й кандидат, потім 11-й кандидат. Всі, хто були присутні, вже це чули і бачили. Пропоную, ми вже надали комісії бланк протоколу без помилки. Але я пропоную зобов'язати виправити виявлені недоліки шляхом складання протоколу з позначкою уточнених. Напередодні у ЦВК заявили, що нинішні місцеві вибори – одні з найскладніших в історії України. На це вплинуло кілька чинників – укрупнення районів, карантин та нове виборче законодавство. Аналітик громадянської мережі «Опора» Олександр Неберекут це підтверджує. У нас завжди були чергування пропорційний, мажоритарний, змішаних чи якихось різновидів цих систем, то зараз це була пропорційна система з відкритими списками, і такого формату голосування раніше не було. Станом на 28 жовтня на Ірпінській ТВК мали затвердити протоколи двом дільницям і почати повний перерахунок голосів. Проте затвердження перервалося, адже двоє членів комісії, які обов'язково мали бути присутні на перерахунку бюлетенів зі скандальної дільниці 291, що знаходиться у школі номер 17, зникли із залу засідань. Таким чином перерва тривала 4 години. У нас іде безперервне засідання, ми виконуємо всі свої повноваження. І ми зараз знаходимося там в приміщенні, приймаємо комісію. Інші члени десь зникли і немає на засіданні. Ось тому чекаємо їх, щоб вони виконували свої функції. Саме цій дільниці номер 291 знадобилося найбільше уточнень. Лише за два дні їхню комісію відправляли на доопрацювання протоколів 9 разів. Там чиста технологічна помилка. Там не можуть вписати цифри в протоколи. Там, грубо кажучи, одиничка не пляше. Ось, тобто там не відбувається ніяких фальсифікацій, нічого такого. І постійно цю комісію відправляють на уточнення, вона приїжджає і ті ж самі помилки роблять. Кандидат у депутати від політичної партії «Свобода» Лаврентій Кухалейшвілі бачить в ситуації затягування роботи ТВК певний підтекст. ОПЖЗ знаходиться зараз на межі. Межа дуже величезна, це 200 голосів, насправді її зараз фальсифікувати нереально. На що вони сподіваються? Вони сподіваються зараз штучно затягнути процес підрахунку голосів, от ті, що зараз треба перерахувати. Будуть намагатися спробувати визнати ці вибори недійсними, щоб оці всі бюлетні відмінусувалися від загальної явки. І тоді понизиться прохідний бар'єр. Такої ж думки притримується кандидат у депутати від політичної партії «Удар» Олексій Зіневич. 29 жовтня вночі на Ірпінській ТВК продовжилось затягування роботи. Члени ТВК хотіли визнати один із протоколів недійсним та різко реагували на протилежну думку. Кількість бюлетенів, які кинуті в скриньку, може відрізнятись від кількості людей, які прийшли на дільницю. Це нормально. Практика. Вона може відрізнятись. І ця різниця становить один бюлетень, і на який є акт. Виходячи з цього, ми кажемо і стверджуємо про те, що цей протокол є дійсним і він відповідає тому, що відбувалось на дільниці. Через активну протидію затягування голосів та відстоювання закону члени ТВК хотіли вигнати із засідання Олексія Зіневича. Я вас прошу покинути залу, ви зриваєте засідання. Ви перебуваєте членом комісії, я вас знову не задавала. Ви знаєте, що голова комісії надає слово. Я прошу вас покинути залу. Проте це їм не вдалося. Після активних обговорень та дискусій комісія ТВК все ж визнала протокол 291-ї дільниці. Станом на 30 жовтня після 5 діб роботи комісія врешті приступила до перерахунку останніх бюлетенів зі скандальної дільниці школи номер 17. Проте коли нарешті оголосять офіційні результати виборів в Ірпені, поки невідомо. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».